І про ситуацію на фронті на тепер розпитає нашого гостя, офіцера Збройних сил України Руслан Андрійко, боєць Легіону Свободи, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Руслане, слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачі. Отже, перш за все, яка ситуація зараз на північно-східному фронті, якої інтенсивності атаки росіян, якщо вони є? Ну, дивіться, зараз саме тут і знаходимося, дуже близько до Кремінної. Ситуація така тривожна, тут тривають такі постійні обстріли. Відбуваються локальні бої по всій ділянці фронту від Сватова до Діброви. От найскладніша ситуація в районі Масютівки, Новоселівки. Росіяни намагаються витіснити наші війська. На даний момент вдається відбивати атаки. От є також постійні обстріли РСЗО, артилерія. Орки використовують також новітні технології скидання з дронів гранат, вогів. Якщо порівняти там з Харківщиною, де ми раніше були, то тут іде це постійно, і вони завдають ураження нашим вогневим позиціям. Відбувається також спроби виходів ТРГ, оскільки зараз йде і зеленіша, ну, зеленка, відповідно, багато зелені, намагаються атакувати малими групами. От, їхні атаки всі відбуваються значними втратами. От, в зв'язку з цим вони от спробують скидати на позиції з дронів гранати і воги. Загалом настрій оптимістичний, орки бояться контрнаступу, от, проявляють панічні настрої в радіоефірі. Ми працюємо прямо зараз для того, щоб звільнити всю Донецьку і Луганську область, ну і всю нашу державу, всю Україну, щоб нарешті ця війна закінчилась нашою перемогою. Я бачу, що ви майже не будемо розкривати, де саме, але на позиції. І ми дуже вдячні вам за те, що ви тримаєте оборону і нищите ворога. А ви сказали, що в них панічні настрої по радіоперехопленням, це відомо. Є така інформація, що російські окупанти вивозять з тимчасово окупованої Кремінної документацію з держустанов. Це інформація від центру спротиву. А що вам про це відомо? Вони, ці колаборанти, вони готуються тікати? Ну, загалом так. Є інформація, що орки по всій ділянці фронту, в тому числі з держустанов, їхні гауляйтери, колаборанти, які з ними співпрацюють, от, намагаються вивести інформацію про себе, документацію, яка би підтвердила, що вони співпрацювали з окупантами. Ну і в тому числі і самі окупанти, побоюючись контрнаступу, вивозять. Ми розуміємо, пане Руслане. Розумію, де ви перебуваєте, і зв'язок переривається трохи, а ми вас зараз не чули. Повторіть, будь ласка. Ну, факт в тому, що дійсно орки намагаються знищити всю інформацію, документацію, яка б підтвердила їхні звірства, злочини, вбивства українців, але українська армія і українське правосуддя знайде кожного, і українська армія помститься кожному, хто вбивав мирних українців і вторгся на нашу землю. І ви вже сказали, що зараз, як це називають військові, зеленка буяє, і тому що це дуже такі лісисті місця, це Кремінна, це Луганщина. Так. От ви згадали про ДРГ, що вони намагаються заходити. А розкажіть, будь ласка, яка в них тактика, яка їх ціль? Замінувати територію, чи вони намагаються прорватися до ваших позицій малими групами? От що вони собою представляють, ці ДРГ?
Ну, це здебільшого добре підготовлені, вишколені і екіпіровані дорогим екіпіруванням військовослужбовці, які, ну, в принципі, їхня більшість, вони мають погану екіпіровку і підготовку, але от ті саме, що штурмують, це от саме такі підготовлені бійці. Вони штурмують малими групами, їхня тактика змінилася. Якщо там, наприклад, порівняти з кампанією «Київ за 3 дні», коли вони хотіли, вони йшли великими колонами з технікою, ця вся техніка спалювалась, знищувалась, тому вони зараз штурмують малими групами. І такі випадки були в нашому районі оборони і вдень, і навіть вночі були випадки, що, ну, несе небезпеку, тому що вони штурмують з приладами нічного бачення, і вони підготовлені, і вночі важче орієнтуватись, відбувати ці атаки. От, і вони намагаються виявити вогневі позиції, звідки ведеться вогонь, і нанести туди ураження з ЦГС, там, з інших засобів ураження, з мінометів, з танків, при підтримці танків. От, під коригування завжди це робиться дронів. Зараз не можна зробити лишнього кроку без того, щоб ти побачив дрон. Це також дуже небезпечно, тому що у них, вони, напевно, що на даному етапі війни переважають нас по своїм засобам аеророзвідки. Вони тут мають і дрони «Орлан», і «Зала», і «Суперкам». А ударні дрони вони застосовують, от, зокрема, як от «Шахеди» по Києву сьогодні вранці? На жаль. Я вас чую. Так. Да. Застосовують вони такі дрони, як камікадзе, типу «Шахет», як по Києву сьогодні вранці били? Якщо говорити про лінію... Пане Руслане... Ну, зрозуміло, такі, як, в яких умовах. Якщо ви мене чуєте, я вам дуже вдячна. Що я за... Так. Я вас чую, зараз чую. Так, а якщо говорити лінію зіткнення, то тут більше використовуються дрони «Ланцет», якими вони намагаються вразити вогневі позиції і артилерію нашу українську. Тобто тут більше працюють дрони «Ланцет». От, а «Шахеди» вже більше на далекій відстані, які вражають ці дрони тилові місця і прифронтові місця. Пане Руслане, я вам дуже вдячна за те, що от за таких умов з фронту ви до нас включилися. І бережіть себе, як, наскільки це можливо. І ще раз дякую за те, що бороните ви і ваші побратими. Це був Руслан... Дякую вам, перепрошую на зв'язок. Дякую. Це був Руслан Андрійко, офіцер Збройних сил України, боєць Легіону Свободи.